У Дачному поблизу Луцька не розминулися кінна підвода та автомобіль Ауді. Фірман раптово виїхав з другорядної дороги на головну, якою саме рухалося авто. Постраждалих, на щастя, немає, а от транспортні засоби добряче поламало. Від удару автівка з'їхала в кювет, та підвода лишилася без колес. Принагідно, поліція нагадує, кермувальникам гужового транспорту заборонено рухатися автомобільними дорогами державного значення, а також їздити у темряві та сутінках без світлоповертачів та ліхтарів.